Шалений бал нечистої сили, трішки українських смаколиків, дрібка історії кохання та усе присмачене ліхтарями Джека. Страва готова. У меджибузькій фортеці вже вдруге відсвяткували гарбузову ніч. Тут і пауерліфтинг, і аквагрим, і розкопки меджибузького дракона. Олена до історико-культурного заповідника приїхала із сусідньої Вінниці. Дівчина зізнається, Хеллоуін – одне з найулюбленіших свят, тому професійно підійшла до вибору образу. Люблю саме Хеллоуін, він мені дуже подобається. Я люблю одягатися різними героями. Була і тигром, і кішкою, а ось це відьмачка. Це завжди актуально, це всі полюбляють відьм, всі знають саме їх. А ще просто я ніколи нею не одягалася. У виборі образу не поступається й Соломія. Цього Хеллоуіна вона богиня Мурана. Я богиня, яка хоче захлеснути всю планету, щоб вона була вся поглинута вночі. Ви боїтеся темряви? Він мені дуже подобається, цей образ. Для мене він оригінальний. А ось ця медсестра цього року вперше вийшла на полювання. Прийшла оту всю нечисть, отак от, знаєте, отак всю нечисть тупо вирізати, щоб вона тут не ходила, не лазила, де не треба. А отак треба почистити ту Україну, бо, знаєте, багато нечисті, то треба трохи чистити. А ще у гарбузову ніч у Меджибужі проводять конкурс гарбузів. Юлія – одна з його учасників. Увага. Мій гарбуз виді цепля. Я спочатку думала, що він буде якби ваза, але потім вирішила зробити його цепля. Я його робила вчора і сьогодні, тобто два дня. Свято з дитинства та для дітей. Саме так характеризує гарбузову ніч директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Так сталося, що воно зразу обросло новими якимись традиціями, різними змаганнями в кулінарії, змаганнями той, хто швидше підніме гарбуз, чи довше його прокатає. І зрозуміло, тут перетклися і наші казки. Казки про різних оцих невідомих якихось істот, якими лякають в дитинстві дітей. Дарина Денисенко, Віктор Кривий із Меджибужа для інформаційного випуску.